Цікаві факти. Всі, хто живе в Україні і в країнах СНД, знають про рибні дні. СРСР вже давно немає, але традиція рибного четверга збереглася до сих пір, прижившись у багатьох закладах громадського харчування і навіть в таких кафе, які взагалі не мають ніякого відношення до радянського минулого. Дефіцит м'яса. Перший рибний день ввели ще на початку появи СРСР. Пов'язано це було із кризою і голодом на початку 30-х років минулого століття. Тоді уряд запровадив високі податки на ведення селянського господарства, а також у самому розпалі була колективізація. Як наслідок, через політику поголів'я худоби дуже сильно скоротилося. З'явився дефіцит м'яса. Саме тому нарком постачання Анастас Мікоян запропонував ввести рибний день. Це сталося у 1932 році, і дні, коли подавали рибу, стали звичними на всіх заводах і в закладах громадського харчування. Тоді цей день не був закріплений. Фабрики могли робити рибне меню на свій розсуд серед тижня. Звичайно, як і всі ідеї радянського уряду, рибний день був підкріплений пропагандою у вигляді плакатів, а також лекціями про користь риби, про білок, який дуже легко засвоюється організмом, про те, що вона багата мікроелементами, особливо фосфором і йодом. До речі, за часів Сталіна чорна і червона ікра були цілком доступними. Правда, радянські жителі їли її неохоче, від чого навіть з'явилися плакати, що закликали їсти ікру. «Заставляй себя їсть чорну ікру». Ось такий плакат. Голову риб збит. Міністерство рибної промисловості СССР. Звичайно, у складні 40-ві роки минулого століття ні про які рибні дні не могло бути й мови, як і про масове рибальство і постачання риби на заводи. Але після війни обсяги виробництва почали наростати. Розвиватися стала і рибна промисловість. Ну а у 50-х роках минулого століття стали шалено популярними рибні консерви. Так Союз забезпечив рибою всіх громадян. Радянські господині всіляко намагалися вписати сайру, горбушу, оселедець на свій стіл. Саме у другій половині 20-го століття стали популярні такі салати, як мімоза, оселедець під шубою та інші страви, в основі яких були консерви. Шпроти та кілька в томаті взагалі стали символом СРСР. Кажуть, Маргарет Тетчер під час своєї поїздки дегустувала кільку, і вона їй припала до душі. А чому рибний день саме в четвер? Коли Союз освоїв морську ловлю, риба з'явилася в достатку, в тому числі і заморожена. З цієї причини і згадали про введення Мікояном у 30-х роках рибні дні. До ідеї повернулися у 1976 році, але на цей раз вирішено було закріпити цей день за четвергом. Ну, а чому з четвер? На цей рахунок були проведені довгі та ретельні підрахунки. Офіційна версія свідчила, що понеділок – найкращий день для реалізації риби. Але були й інші теорії про цей день тижня. Справа в тому, що рибні дні не особливо жалували співробітники на радянських підприємствах. Багато брали на обід з собою бутерброди із ковбасою. Хтось взагалі в четвер пропускав похід до їдальні. Та й рибні страви у закладах громадського харчування залишали бажати кращого. Що вже тут сказати? З огляду на ці фактори, для рибного дня був обраний четвер. Так як за прогнозами через те, що багатьом було не особливо смачно, цей день повинен бути спад працездатності, і краще, якщо він буде в кінці тижня. Є й третя версія. Так як в СРСР вітали лише одну релігію, віру в державу і комунізм, рибний четвер був своєрідною спробою звернути віруючих на свій бік. Справа в тому, що традиційно по середах і п'ятницях під час християнського посту потрібно було відмовитися від м'ясних продуктів. І четвер став, можна сказати, демонстративним днем пропагандою атеїзму. Цікаві факти.